У нас и военно-воздушные силы, тут, я боюсь, многого сказать в ответ не смогут. У нас действительно навыков прорыва, подавления противовоздушной обороны врага, реальных навыков нет. На самом деле учения реальные на подавление зенитно-ракетных комплексов врага мы последние проводили, наверное, в 1980-е годы, это были ВВС Советского Союза. Они, конечно, были мощными, все понятно. Вот, выведу МиГ-31. У нас, тут, так сказать, понятно, еще летает сейчас Су-34, Утята, прочее. Но как система нашей ВВС, они отсутствуют. Я не называю их военно-космическими. Это чистая пропаганда. У нас нет важнейших элементов для, так сказать, сочетания воздушно-космических сил. У нас нет многоразовых легких космических самолетов. Наш ВВС, но ВВС, которые очень сильно деградировали, ребята. Последние реальные воздушные бои, не как советники, а именно как регулярные части. Ну, помимо, конечно, боев в Корее в 1950-53 годах, мы вели в июле 1970 года с израильтянами над Синаем. И, к сожалению, эти бои были не в нашу пользу. Мы тогда в засаду наши летчики угодили и потеряли мы очень много. Израильтяне потери почти не понесли. Нам не хватает практики. У НАТО гораздо более. Во-первых, есть американский опыт прорыва, ПВО, подавления. Во Вьетнаме Лайнбекер в 72 году, кстати, успешный опыт, хотя понесли потери, но ПВО подавили. Это подавление ПВО Ирака в 91-2003 году, подавление ПВО Югославии в 99. У нас этих умений нет, и кроме того, у нас просто очень мало, так сказать, просто самолетов не хватает. В ВВС Российской Федерации самолетов в 2,5 раза меньше, чем во времена войны с Ираком у американцев, не против Ирака. Здесь, по-моему, 1000 машин бросили. Поэтому, ну, вот у меня карта воздушно-наступательной операции. Как перед тем, как перейти, так сказать, в наступление посохом, надо давить тыл противника. У нас реального опыта таких операций, в отличие от американцев и израильтян, к сожалению, нет. Поэтому я боюсь, что у нас в случае, если вдруг европейские члены НАТО решатся на подготовку такой операции, нам придется рассчитывать только на свое тактическое и нетактическое ядерное оружие, потому что в воздухе, ну, слабоваты мы. И эта война показала, ну, вот, что у нас нет ВВС действительно как некого такого системного рода войск. Вы посмотрите, воздушно-наступательной операции в ходе украинской кампании не было. У нас ВВС работает как действительно самолеты поля боя ближе самого ближнего. Да, прекрасно, у нас сейчас есть ФАБ-3000, фугасная авиабомба, трехтонная, с модулем наведения. Я сам слышал жуткие слова командира, по-моему, 3-й бригады с той стороны Украины ВСУ, что ФАБ-3000, она складывает пятиэтажку полностью, что она образует гигантские воронки, что она сплющит полевые укрепления, что это действительно страшная сила, но это на переднем краю, ребята. Пока у нас фактически артиллерия работает как дальнобойные пушки. Но в глубине, особенно называется, провести контрвоздушную операцию, они пока не могут, если, например, еще раз говорю, европейские члены НАТО на это решатся. На то, чтобы вот, так сказать, в Румынии развернуть такую базу. Зі мною на зв'язку Олександр Япчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки до Вінчі». Олександр, добрий вам день. Слава Україні. Олександре, чоловіки, які, бачите, кілька аспектів різних даного питання є. Ну, перший аспект, типу, а вони взагалі нам потрібні? Ну, не нам потрібні, це українці. Українці Україні потрібні. Але чи потрібні ті чоловіки, які знаходяться за кордоном з інших причин, чи треба їх насильно заганяти в Україну і насильно заганяти на фронт? Чи буде з цього толк? Ні, зачекайте. Давайте спочатку, ну, все ж проговоримо, а що відбулося? Що цих чоловіків хтось намагається піймати і завести на фронт? Ну, цього ж не відбувається. Їм держава каже буквально наступне. У нас війна, чоловіки призовного віку мають бути обліковані державою. Що не так? Що за паніка? А підіть, зареєструйтесь, кінець історії. Ну, тим більше, міністерство, я маю на увазі, Міністерство оборони, дало роз'яснення, саме от таке, яке Шона сказав.
то алло, війна. Чоловіки мають бути обліковані. І ті, що в Україні, і ті, що поза межами України. Виконайте процедуру. Ніхто вас нікуди не тягне. Якщо хтось має бажання захищати свою країну, ласкаво просимо. І держава, і ми, як військові діючі, будемо вам дуже раді. Бо нам зараз вкрай потрібна допомога. Але давайте не мішати котлети з мухами. Всього лише виконайте процедуру, необхідну в воюючій державі. Станьте на облік, поновіть свої дані. Станом на зараз кінець. От лише це потрібно зробити. Якщо, то тоді два варіанти. Або люди, які зараз влаштовують оці перформанси за кордоном, не вміють читати, або вони просто от надумають додаткові смисли в ту вимогу, яка від держави до них поступила. І з цього приводу роблять істерику. Ні перше, ні друге не робить їм честі. Ну, Олександре, дивіться, питання не в тому, що вони, щоб їх облікувати. Вони, якби, можливо, і не проти стати на облік. Але зараз за кордоном, я так розумію, це зробити неможливо на даний момент. Так, ще не вступив в силу новий закон про посилення мобілізації, ще не запрацював електронний кабінет призовника. А права консульські, надання консульських послуг вже чоловікам за кордоном почали обмежувати. Чи потрібно це робити? Обмежують це? Будуть обмежувати. З однією простою причиною, ми з вами прекрасно розуміємо, ну не будемо ж, як кажуть, ховати дещо у кишені, аби вони повернулися в Україну. Чи потрібно їм обмежувати їхні права на надання консульських послуг в Україні для того, за кордоном, для того, аби їх загнати в Україну? Ну, дивіться, з точки зору, тут просто я би розділив на дві площини це обговорення. Що перше обговорення з точки зору справедливості. Це одна історія. Друге, з точки зору прагматики або ну, очікуваних результатів цих дій. З точки зору справедливості немає от однакового розуміння справедливості у мене, як у людини, яка воює з першого дня повномасштабного вторгнення, в бійця, який воює з 2014 року від початку гібридного вторгнення Росії, і в людини, яка відмовляється воювати, яка знаходиться за кордоном. Бо у нас різне уявлення справедливості. Тому очевидно, що тут досить складно мені буде описати вам картину очима тої людини за кордоном. Я можу описати тут картину своїм баченням справедливості, ну і баченням ще тих людей, з якими я з цього приводу спілкувався, я маю на увазі військовослужбовців. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.